Печка солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка усе для Маля. Турботлива, як матінка, як гарна господиня, для всіх придбала осінь дарунки дорогі. За смачні її горішки, за стиглі жовті дині, за ягідки калинові ми дякуєм тобі. Сонечка, солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка усе для Маля. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка, солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка усе для Маля. Пшеничка, хвилька котить колосочки, вітерець гойдає, вже пшениченька сестричка в полі достигає, вже пшениченька сестричка в полі достигає. Золотенькі колосочки я серпом стина.
осіннє свято. Це чудовий світлий день, будемо осінь ми зустрічати. Дзвінко весело співати пісень. Любі дітки, подивіться, яка краса навкруги, у якій золотисті кольори одяглася природа. Тож давайте наше свято розпочнемо гарними віршиками про осінь. Наша спосу вчив і пісні має стан золоті. Молодець, Варюшенька, сідай. Коли? Голосно. Сходить осінь, золота. Всі кольорочки. Молодець, сідай, Сашенька, сідай, молодець. Кирюшенька, іди, іди, скажи, Кирюшенька, до листочка, іди. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Молодець, Кирюшенька, сідай. Сочки сюди, дівчинку сумрад, дерево, ось дочку, ось дочки висад. Молодець. На що я? Ходить осінь, була золотая. Кружані місточки, по три, по два. А вітер по шию, він вітер співав. Молодець. Чому осінь заберила? Невже осінь застудилась? Чи доріжки не знайшла до дитячого садка? Нам без осені, дітки, не розпочати свято, тож давайте її запросимо до нас в гості. Таємна річ, пісенька. Запросимо. Yeah.
якщо піде сонечко, будемо гуляти. Доволі. Та ще? Нічого. Молодий Сергій. Танечка, Танюша, тут іди розкажи дівчинка. Осінь, часто. Дощик буває. Осінь, часто дощик буває. Гуляти малечі? Гуляти малечі? Він заважає. Він заважає. Дідар, молодець. А ми про дощика заспіваємо пісеньку. Ми заспіваємо, і він нас не намочить. Ставайте на ніжки. Хто це стука, пісенька? Хто це стука у вікно? Передавайте парасольку.
Таня, Таня, ну голос. Ось так, ось.
А зараз наші дітки розкажуть нам віршики. Дашу, повернись до глядачів. Залюбки ми ходимо, рибів багато ми знаходимо. Молодець, Віталіночка, сідай. Покажіть яблучко.
вас. Дякуємо тобі, осінь. Осінь, помахай діткам, ми хочемо. Дякую.